Що, прокинувся з приступом оптимізму? Сонечко сяє, гарний настрій, в країні реформи. Ха, підпишись на канал. І кожного тижня в нас для тебе свіжа зрада. Інформаційний партнер показу «Нове время страны. Час вільних людей». Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про людей, у яких все добре, і нам від того трохи зле. Дивіться сьогодні у випуску. А що, навіть патріотично. Блакитні політики на жовтому пісочку. Ну, берег забудували повністю. Подивіться, що зробили. Що це? Що значить 20 метрів? Благоустроїв. Добре сусідство, колишні регіонали та чинні судді на одному березі. Це безумовно загроза. Загроза всім, хто живе нижче київського водосховища. Одразу після Майдану ви бачили героїв нашого сьогоднішнього ефіру в оточенні правоохоронців, деяких навіть у залі суду. Взагалі, тоді їх з переляканими обличчями виводили з кабінетів. Нині усіх попустило. Дехто повернувся до парламенту, а хтось просто живе і горя не знає. Адже за нервову роботу на Януковича їм залишились гроші, бізнес, маєтки. Ну, в принципі, усі привілеї, включаючи персональний доступ до нібито народних водойм. Аліна Стрижак у цю спекотну пору провела інспекцію приватних пляжів друзів Януковича. Відповідно до чинного законодавства, доступ до державних водойм має бути вільний. І зараз ми перевіримо, наскільки наша реальність відповідає нормі закону. Це для лиж, для борда. Ці маєтки називаються садовим товариством «Бобер». Земля під ними – на родинах, близьких до екс-президента Віктора Януковича. Ось цей берег належить родині народного депутата Юрія Бойка. Але вся політична відповідальність за цей бюджет буде покладена на вас. Зараз він очолює опозицію. Але в 2011-му Юрій Анатолійович був міністром енергетики. І саме за його керівництва міністерством відбувається одна з найгучніших афер з розкрадання державних коштів. «Чорноморнафтогаз» з подвійною переплатою купує борові вежі. Збитки від цієї оборудки склали 200 мільйонів гривень. Вежі в народі так і прозвали «вишками Бойка». Після Євромайдану журналісти згадали Юрію Анатолійовичу ту закупівлю. Але Бойко лише відмахнувся. Компанія, пане, яка це продала цю вежу, при всій повазі до вас, Україна, при всій повазі а до вас, є бомж з міста при Рига. Всій повазі до вас, я навіть не знаю, що ви мені тут розпочали. Ви... Тепер бойківська родина осіла на березі цієї мальовничої водойми. Земля записана на Анатолія Бойка, сина народного депутата. Та за законом водойма належить нам усім, тож хочемо відпочити саме на цьому пляжі. Скажіть, будь ласка, ми з програми «Наші гроші», мене звати Аліна Стрижак, я журналіст. Скажіть, будь ласка, це є територія Вищедобичанського лісгоспу. На якій підставі тут стоїть маєток? Я не знаю. Це питання не до мене, я сторож просто. Чоловік розповідає, в маєтку зараз нікого нема, а хто власник цих хором і сам не знає. Виспоні. Ви сторожите і ви не знаєте, чий маєток ви сторожите? А мені яка різниця? Сусідом Бойка через паркан є народний депутат Євген Бакулін. Так, ну що, пішли? Сьогодні задержан глава правління НАК «Нафтегаз України» Євгеній Бакулін. Тільки по трьом розслідуваним епізодам, которыми оперує наша слідчая група, ми бачимо орієнтувальний ущерб для государства около 4 мільярдів доларів США.
Євген Бакулін, коли закуповували вежі Бойка, керував «Нафтогазом України». Ця компанія володіє «Чорноморнафтогазом», який і закуповував сумнозвісні бурові установки. Ось керівник «Нафтогазу» падає на підлогу, коли його після Євромайдану арештовують на робочому місці. Бакулін начебто не може йти, тому його везуть на інвалідному візку. Шефа намагається посадити до швидкої його заступник Сергій Кацуба. Саме Кацуба складав документи до закупівлі веж Бойка. Проте Бакуліна таки арештовує міліція. Далі суд, який встановлює заставу в 1,5 мільярда гривень. Але вже через місяць, заплативши лише 10 мільйонів, Бакулін виходить на свободу. А згодом і взагалі стає недоторканним. Проходить у Верховну Раду по Сєвєродонецьку. Ви проникли незаконно. Прохання покинути територію. Тепер Євген Миколайович має можливість відпочити від буремного минулого. Ось на цьому березі. Правда, чому він став бакулінським, незрозуміло. Це територія Вище Добочанського лісгоспу. Ви розумієте це? Розумію. Розумієте чудово. Є Євген Миколайович Бакулін. Прохання покинути територію. Як бачимо, тут не шкодують грошей на охорону. А чому ви нас не пропускаєте? Ну от ви ж стоїте на території загального користування, вам не соромно? До берега буквально кілька кроків. Яка у вас робота? Захищати олігархів від журналістів? Перед поїздкою сюди ми з'ясували, ця земля записана на Євгена Бакуліна. Маєток нещодавно виставили на продаж за 3,5 мільйони доларів. Проте, схоже, покупця не знайшлося. Тож зараз це все здається в оренду за 17 тисяч доларів в місяць. Будинок площею 370 метрів, ще один гостьовий будинок зруб, дві дерев'яні альтанки, два гаража та елінг. Теж своєрідний гараж, але для яхти. Тут є все – вітальня, кухня, їдальня, три спальні, кабінет, гардеробна, спа, дві лінії охорони, а ще паркова зона площею 20 гектарів. Прибігає голова садового товариства «Бобер». Обурюється, нам тут бути не можна, бо ця територія начебто в оренді товариства. А чи це маєток? Яка різниця чи? Велика різниця. Ну, от берег забудували повністю, подивіться, що зробили. Що це? Що значить 20 метрів? Ну, хто? Благоустроїли. Ви його благоустроїли? А чого цим благоустроєм користується тільки одна людина? От ви мені скажіть, чого ви дивитесь на мене, улибаєтесь з таким питанням? На берег Бакуліна ми приїхали не з порожніми руками, а з документом, що народному депутату належить тут лише частина землі. А частина не є ні в оренді, ні в користуванні. Тож перекривати тут усе парканами не мали права. І не тільки Бакуліни, а й всі мешканці прибережних маєтків. Ось офіційний документ, який це підтверджує. Дивіться, це відповідь на запит народного депутата. Якого? Читайте, Лещенка Сергія. А що, ви хочете сказати, що він не є народний депутат? Читайте, будь ласка, ні, він якраз народний депутат. Читайте, будь ласка. Проте чоловік таки запевняє, садове товариство «Бобер» орендувало землю на 49 років. Переконує, навіть договір є, але він його не покаже. Чому ви не хочете його показати? А що я маю показувати? Чоловік постійно кудись телефонує і все більше сердиться. Покиньте територію. Пожалуйста, можете покинути територію? Не ходіть тут, не улибайтесь, це ж вам не... Програма, там якісь смішинки, правда? А чому вашу приватну територію охороняє міліція? А яка вам різниця? Да, і де ви міліцію, до речі, бачите? Йдеться про охоронців на території на вході, на КПП. Не смійтесь так язвено, ну не треба. Якщо ви по-діловому, то будьте по-діловому. У вас садове товариство «Бобер» охороняє міліція чи не? Ні. А ось і міліція, яка начебто не охороняє і яку тут не бачили. Це ми під'їхали до воріт, які ведуть в садове товариство. На екрані зараз запис відеореєстратора. Якщо їх міліція охороняє, розумієш, то це... Ні, це для нас. Я думаю, машина виїжджає, я дивлюсь, стоїть міліціонер, старший лейтенант. Да, я не бачу, чи лейтенант? Зараз. Якщо офіцер сидить на КПП, то ви бачите мене, то тут, мабуть, не старлей, старлей. Ось іще міліціонер зблизька. Він ховається від нас за будкою охорони, але все-таки потрапляє в об'єктив. Час від часу відкривається шлагбаум і проїжджають дорогі авто з затонованим склом. А от знову голова садового товариства. Схоже, ми йому геть
зіпсували настрій. А ми забули вас запитати, скажіть, будь ласка, а коли у вас був укладений договір оренди? Ви казали про договір оренди. Ось машина для гольфу, тож десь тут є і гольф-поле. Ех, тут би стрімяночка допомогла. З Сочі й води нас не пускають, тож ми запускаємо безпілотник, щоб показати вам, яке ж воно в усій красі – садове товариство «Бобер». Товариство займає 20 гектарів на березі Вишгородського дренажного каналу. Це захисна споруда Київської ГЕС. До закритого поселення веде дорога через ліс. У самому містечку живе 13 родин. Для гостей тут зведений окремий гостьовий будинок. На території є церква, біля неї – міст. Раніше ним користувалися мешканці навколишніх сіл. Але зараз по мосту ходять лише олігархи та їхня охорона. Міст перекритий з усіх боків і тепер веде лише он до тих маєтків. Ці будинки належать родині Бакуліна, а ось ці – родині Кацуб. Крайня ділянка садового товариства «Бобер» належить Євгену Бакуліну. Потім іде ділянка родини Юрія Бойка. Ці два маєтки належать родині Анатолія Присяжнюка, давнього друга Юрія Бойка по Мінпаливенерго, екс-голови правління Чорноморнафтогазу. Це записано на сина Присяжнюка, а це – на його дружину. Посередині між ними маєток Олени Юр'євої. Вірогідно, це дочка Геннадія Юр'єва, котрий був заступником Бакуліна по Нафтогазу. Один будинок вже готовий, ще один ближче до берега добудовується. А ось тут – родинне гніздечко Кацуб. Журналіст «Наших грошей» Леся Іванова з'ясувала, хто живе в садовому товаристві «Бобер» та як тут відводилася земля. Спочатку майже всі ділянки мали сільськогосподарське призначення. Тобто будувати на них можна було, але тільки садові будинки. Та в законі не прописано, садовий будинок – це скільки. Відповідно, так і сталося, що на оцих ділянках, виданих під садівництво, насправді виросли маєтки по 300-400-500 квадратів. Наприклад, у дружини Присяжнюка будинок на 530 майже квадратних метрів. Майже 10 гектарів садового товариства перекритий парканом ліс. На час монтажу програми ми так і не отримали пояснень від місцевого лісництва, чому ліс перекритий. Кадастрова карта говорить, це державна власність. Служба з питань кадастру запевняє, відомості про передачу в оренду чи користування відсутні. По закону кожен має право на доступ до лісу, навіть орендованого. Але народним депутатам, вочевидь, закон не писаний. Також питання, чому частина лісу просто викорчувана. Не зрозуміло, яким чином от весь цей перелік вписується той факт, що на одній ділянці лісгоспу вже зараз добудовується ще один маєток. А на другій ділянці лісгоспу, там де, і це видно навіть по картах, там раніше був ліс, зараз там того лісу немає, натомість там є тенісний корт, і там є ціла низка споруд, які по зйомці згори найбільше нагадують гаражі. Говоримо про забудову Вишгородського каналу з головою місцевої райдержадміністрації. Ми говоримо про розташування капітальних споруд на території берегу, які є частиною дуже складної гідротехнічної споруди. І коли ця гідротехнічна споруда проєктувалась, малось на увазі, що обвідний канал, він слугує як доповнення до всіх інженерних мереж, і він виконує функцію аварійного дренажу. І малось на увазі, що на території, яка є прибережною захисною смугою саме обвідного каналу, повинен бути ліс, повинні бути багаторічні зелені насадження, які своєю кореневою системою будуть зв'язувати ґрунт і будуть утримувати понад мільярд кубометрів води, яка є в Київському водосховищі. Будь-яке будівництво, будь-яка очистка цієї території від зелених насаджень, вона, звичайно, створює загрози. І оскільки саме Київське водосховище – це майже 1000 квадратних кілометрів води. Це дуже складний гідротехнічний об'єкт. Він один із самих небезпечних гідротехнічних об'єктів в світі. І будь-яка маніпуляція довільна з супутніми спорудами навколо нього – це безумовно зони ризику, це безумовно загроза, загроза всім, хто живе нижче Київського водосховища. Чиновник розповідає, водний і земельний кодекс чітко встановлюють межі прибережної захисної смуги. Якщо це малий водний об'єкт – 25 метрів, більший – 50, великий – 100.
Проте часто статус водних об'єктів змінювався залежно від конкретних побажань. Водосховище могли перетворити в затоку, в тій частині, де будується будинок, і вже тоді там не 100 метрів треба витримати, а всього 25. Так палаци на березі в документах перетворювалися на дачні чи садові будинки, гаражі для яхт або підсобні приміщення. Проте зараз лишається лише розводити руками. Юристами тих зацікавлених сторін, які ці маніпуляції провели, всі погодження і всі відповідні рішення були отримані. І зараз врегулювання цієї проблеми, воно знаходиться виключно в сфері судової влади. Виключно. Саме судова влада зараз повинна вивчати законність цих документів і виносити рішення про їх скасування. Тож виходить, що по закону ліс і вода мають бути державними. Але і водне, і земельне законодавство нині повні дірок. І деяким людям дуже важко цим не скористатися. Власне, дірка там дуже проста. З одного боку, ніхто не має права збудувати паркан і заборонити вам доступ до води. З іншого, ніхто не зобов'язаний цей паркан зносити, якщо йому стало на хабство його звести. З одного боку, біля води можна зводити садовий будиночок. З іншого, цей садовий будиночок цілком може мати площу у 1000 квадратів. А чому ні? Навколо 20 гектарів державного лісу вкопай яблуню. Сад, якщо потрібно, то буде садом. Звісно, хтось мав би це все контролювати, але є проблема. Контролер будується за сусіднім парканом. Тільки-но згори ви побачили величезну територію. Якщо йти вздовж неї по дорозі, то здається, що за цим парканом якесь велике елітне садове товариство. Насправді це зовсім не так. Все це належить одній родині. І ми вам зараз розкажемо, чиїй. Хто тут живе, не знають навіть місцеві. А це якесь котечне містечко чи що це? А що? А, це бідних? Бідні тут такі люди живуть? Власники повністю перекрили людям пляж і створюють багато неприємностей. Тут була така заплава, де наростилася риба. От, багато. І зараз цього немає вже. Діти туди не мають доступу, рибалки не мають доступу. Ось бачите, там вежа, лінія електропередач. Вона була на наше садове товариство йшло, вона йшла воздушка. Потім, коли побудували цю дачу, щоб дати землі на будівництво тут, вони взяли і пустили під землею. І постійно йдуть розриви. Ми, буває, взимку сидимо по 5 діб, взагалі без освітлення, немає електрики. Тому що хазяїн, чи десь один раз сказали, що він за кордоном, поки не приїде, і там його туди ніхто, бригаду, ніхто не пустить, бригаду ремонтників. Усе це містечко, як з'ясувала програма «Наші гроші», маєток однієї людини – екс-голови контрольно-ревізійного управління Петра Андрєєва. З п'ятої попытки Херсонський порт отревізірували. Територія родини Андрєєва – майже 4 гектари. Ділянки записані на родичів – дочку, тещу, зятя юриста та дружину Тетяну. 2007-го прізвище Тетяни Андрєєвої було в усіх новинах. Держпідприємства перераховували її фірмі мільйони гривень за послуги, що фактично не здійснювалися. Косити родина Андрєєвих продовжує донині. Голова місцевої сільради розповідає, земля на території маєтку по документах – оренда під сінокос. Прибережка, так? Угу. Вони взяли його під сінокосіння в оренду на 49 років. Платять там 2 копійки, оце вони користуються. Оце. Але там будувати нічого не можна. Ну, у них я там бачив побудовано. А зараз ми подивимося на маєток Андрєєвих з води. На що зараз перетворилися громадські пляжі? Все, що ви зараз бачите в кадрі, належить родині екс-голови КРУ. Берег в оренді на 49 років під сінокосіння. Орендна плата смішна. За половину берега – 544 гривні щороку. Можливо, секрет у тому, що проект землеустрою тут розробляв «Інтеграл-сервіс» – фірма сина екс-голови Київської облради Миколи Приймаченка.
тут не можна будуватися. Але ви самі бачите, що для декого закон не писаний. Певно, капітальні споруди підвищують укоси. Решта землі приватна, під садівництво. Яке тут садівництво, бачите самі. Особнячки, місця для відпочинку, тенісний корт, гаражі для катерів, звичайні гаражі, навіть дитячий майданчик є. Але ось тут ще працюють молотки. На березі залили бетонний фундамент. Вже кому хлопці будуєте моє? Так мене Аліна Стрижак звати, я журналіст, ось моє посвідчення. Приятно, не знаю, не говорять. Не говорять? Прораб не говорить. А як можна поспілкуватися з власниками? От нас так зацікаво моє, тому що їх прямо немає зараз. Їх немає, коли вони будуть? Не говорять, коли вони будуть. Ага, можна залишити якось свої контакти, щоб з нами все-таки зв'язалися? 095. Далі теж будівництво. Вочевидь, ще одне садове підсобне приміщення. До речі, раніше на цьому місці була дорога. Нею користувалися місцеві. Цю дорогу добре видно на старих картах. Куди вона зникла, йдемо питати в Тетяни Андрієвої. Доброго дня, скажіть, будь ласка, капітал аудит тут? Ми зараз готуємо сюжет по їхньому маєтку у Вишгороді. Ну, цього не знаю. Що маєтка в Вишгороді, ми не в курсі. От. Нам треба якось все-таки отримати від неї коментар. Ви можете записати мої контакти? У нас не розпространяються. У кого які гектари, у кого що є. Ми люди не робочі. За тиждень підготовки сюжету, відповіді від родини Андрієвих ми так і не отримали, на відміну від їхніх сусідів. Та ну ви скажете, ну це ж все старі ділки, і контролер цей навіть теж вже не дуже свіжий. А зараз же нові часи, нові обличчя, і от з'явиться суддя, і порушить справу. І скаже фігуранту цієї справи на пляжі за келихом чогось прохолодного: зараз ми в тебе, Микола Іванович, усе це відберемо. І я тоді свою діляночку розширю. Тому що суддя, він теж живе по сусідству. На цьому ж березі, збоку під трасою Р-69, теж осіли небідні люди. Бачите, звідси з води дуже добре проглядається ця територія. 2008-го Вишгородська райдержадміністрація вилучає в цьому місці з земель запасу 14 гектарів. І безоплатно передає їх 7 громадянам, пов'язаним з екс-депутатом Бориспільської райради, регіоналом Володимиром Решетилом. Після ланцюжка перепродажів частина ділянок опиняється у Решетила, а майже гектар купують матір і син Михайла Вільгушинського. Це чинний суддя Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ. Сусідні ділянки записані на дружину екс-глави Департаменту оперативно-технічних заходів МВС Геннадія Репіна. Зараз ця земля вже готується під закрите містечко. Сюди провели електрику, проклали дорогу, поставили шлагбаум, забудували берег. Бачите, вже тут не пройти, тут фіртка. За нею теж ворота. Я так розумію, що одне, що друге зачинено. З іншого боку, територія закрита наглухо. Сюди ні заїхати, ні пройти. Ані суддя Вільгушинський, ані його родина ніколи не мали офіційного бізнесу. Дружина судді працює в реабілітаційному центрі. Тож звідки гроші на майже гектар у місті, де земля в 2013-му коштувала майже 3 тисячі доларів за сотку? А саме тоді родина Вільгушинських почала її скуповувати. На наш запит суддя відповів одразу. Зателефонував і пояснив, він тут ні при чому, адже ділянки записані на родичів. От як буде потрібно, вони дадуть пояснення. Так, ну от, власне, нам як потрібно. Як буде потрібно, а від які будуть конкретно до мене запитання, то я хочу знати, що мені написати вам відповідь. Ну, до вас конкретно запитання. Звідки у вашої родини кошти на от... Не треба питати в родини. Вони всі повнолітні, дорослі. Треба питати в них, і наскільки мені відомо, там кошти не такі великі. Прохання надати свою декларацію за минулий рік суддя теж проігнорував. А от у його декларації за позаминулий рік значиться 442 тисячі гривень річного доходу, 30 соток землі, розпочате будівництво на 90 квадратних метрів та квартира у 80 метрів. Великі люди забирають собі великі державні водойми. Але маленькі люди теж не хочуть пасти задніх. Саме тому, чи не на кожне навіть маленьке державне озеро
потроху з'являються свої нові власники. А на сьогодні все. Більше нервів вам і собі ми робитимемо наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка на пляжі і сама не відпочиває, і іншим не дає. До зустрічі! Інформаційний партнер показу «Нове время страны. Час вільних людей». Що, прокинувся з приступом оптимізму? Сонечко сяє, гарний настрій, в країні реформи. Ха, підпишись на канал. І кожного тижня в нас для тебе свіжа зрада.